Яскраво та видовищно – так зазвичай проходять змагання з гандболу, командної гри зі світовим ім'ям. Головна мета – закинути якомога більше м'ячів у ворота суперника. Світову хвилю гандболу підхопили і подоляни, залучивши до змагань спортсменів із різних областей України. Ці змагання особливі тим, що насамперед ми хочемо молоді показати, що таке гандбол, що він існує, він живе і може бути. По-друге, ми вже не на словах, а насправді показуємо, що ми можемо об'єднати різні регіони України безпосередньо дякуючи спорту. І по-третє, що для Хмельницького, напевно, це знакова подія, тому що за останні 20 років таких змагань такого гатунку не проводилося. На майданчику зустрілися досвідчені гандболісти. Ребята почти все з 9 років займаються. Ну, все зараз вже любительський, возраст уже у всіх 33-37, ні, 45 є возраст. Ну, як? Граємо, у нас теж область, граємо, везде тренуємося. Команда ентузіастів, людей, які люблять гандбол і стараються щось зробити для гандболу. Одні приїхали зіграти і перевірити власну майстерність. Ветеранське движення у нас давно вже. І з вашого міста ребята к нам приїжджали і грали. І граємо просто для душі. Інші – за перемогою. Чекаємо дуже цікавого турніру, ставимо високі задачі, сподіваємося побідити, будемо боротися. За підсумками дводенної напруженої боротьби, перші здобула сумська команда, друге місце посіла команда з Вінниці, третя – хмельницька збірна.